Вшанувати пам'ять видатних буковинців приїхав на терени краю головний радикал країни Олег Ляшко. Спочатку політик вшанував пам'ять Леоніда Каденюка у Клішківцях, поклавши квіти до його монументу. Опісля навідався до садиби, де народився сьогоднішній ювіляр Іван Миколайчук. Подробиці далі у сюжеті. З покладання квітів до пам'ятника Леоніда Каденюка, що у селі Клішківці, та зустрічі з жителями краю, розпочав свій ранок 15 червня головний радикал країни Олег Ляшко. Під час зустрічі та спілкування з краянами політик зазначив – у єдності – сила та розвиток нашої держави. Країна єдина повинна бути. Гуртом легше, як кажуть, вирішувати всі проблеми. Отак, як на футболі об'єднані разом, отак по життю повинні разом йти. Отак, як біля Каденюка всі об'єднуємося, біля його, навколо його пам'яті, навколо його життя, отак і Україну розвивати повинні. Далі лідер радикальної партії навідався в місце, де народився видатний кінорежисер Іван Миколайчук. Там він зустрівся з племінником митця Михайлом. Ми знайшли ці фотографії. Я сьогодні хочу подарувати їх для вашого музею, тому що це два національні генії. Олександр Петрович Довженко і Іван Миколайчук. І об'єднує їх от і Довженківський музей, і цей музей, який завдяки вашим старанням, завдяки вашому подвижництву сьогодні є, до якого ми маємо можливість прийти і вшанувати пам'ять великого Івана Миколайчука. У ході розмови пан Михайло зізнався, туристи приїжджають, а місця, де б вони могли розвернутись, будинку, який є музеєм, немає. Нема залу, дивіться, тут 25 чоловік вміщається, а приїжджає 40-45. Політик зазначив, проблема в недостатньому фінансуванні, і її потрібно вирішувати. Оця садиба, цей музей повинен бути як мінімум на обласному бюджеті, для того, щоб хоча б зал побудувати, що коли приїжджають люди, тисячі людей, щоб було куди привезти, показати і розказати про великого Миколайчука. Окрім цього, біля садиби святкувань до 80-ліття генія сьогодні не проводили. Інга Маковецька пов'язує це з пандемією. Він не відзначається, як це було зазвичай. Я думаю, перша причина – це все-таки коронавірус, який розігнав, на жаль, людей, тому що всі минулі роки це було велике дійство на Толоці, це приїжджали різні райони, це було спілкування між людьми, це були музики, це було так, як хотів Іван, щоб до нього йшли люди і поверталися радісні, щасливі. На сам кінець зустрічі племінник ювіляра подарував головному радикалу країни книжку-сценарій Івана Миколайчука «У тайстрі» та одноіменну торбину. Роман Сидор, Георгій Максим'юк, Чернівецький промінь.